Автомобільним світом керують не дизайнери і не інженери, а маркетологи. Це вже загальновідома істина. Тож, звагаючись за увагу покупців, креативні групи різних автовиробників вигадують все більш неординарні концепції. Прагнення зробити найоригінальніший продукт спонукає до синтезу сегментів. І найкраще це вдається баварцям, які не втомлюються дивувати, і прихильників, і конкурентів. Сьогоднішній герой модельного ряду – найновіший продукт від BMW. П'ята серія – Gran Turismo. Ідея створення принципово нового типу автомобіля давно не давала спокою німецьким конструкторам. Ще в 90-х роках минулого століття баварці казали, що буде розроблений такий собі середній варіант між хетчбеком, мінівеном і позашляховиком. Проте проект надовго відсували на безрік і повернули до життя лише нещодавно. Перший результат роботи представили у вигляді концепту у 2009 році. Спочатку на спеціальному показі в Мюнхені, потім на Женевському автосалоні. Це був BMW 5 серії GT Concept, схожий на величезний хетчбек преміального сегменту. Машина стала дебютною роботою дизайнера Крістофера Вайля. А відомий Кріс Бенгл, під керівництвом якого останні 17 років еволюціонував модельний ряд BMW, лише виступав у ролі куратора. Серійний варіант моделі дебютував на осінньому франкфуртському автошоу цього року. Від концептуальної версії готовий продукт відрізняється хіба що бамперами, світлотехнікою і зовнішніми дзеркалами. Інші неординарні риси модель начисто скопіювала із прототипу. Баварці сподіваються, що їхній авторитет у преміум-сегменті допоможе п'ятій серії Gran Turismo зайняти свою нішу в європейському автопромі. Цьому повинно сприяти заявлене баварцями призначення новинки – бути незамінним автомобілем для сім'ї, що живе в місті, але активно відпочиває. Адже модель поєднує переваги позашляховика, мінівена і комфортного седану. З вами модельний ряд, і ми продовжуємо знайомство із найновішим продуктом від BMW – п'ята серія Gran Turismo. Автомобіль не підпадає під жодні загальноприйняті класифікації. Модель вище за седан, але нижче за кросовер. Задні стійки скопійовані з X6, це дозволяє говорити про риси купе. Задні ж дверцята взагалі виконані як хетчбек. Тож баварці, недовго думаючи, зробили те, що вони вміють краще за інших. Створили новий клас і назвали його Progressive Activity Sedan. Хоча модель і виглядає масивною та солідною, вона не позбавлена певної витонченості. В її образі безпомилково читається продукт BMW. І не лише за фірмовою передньою оптикою та поділеною навпіл решіткою радіатора. Профіль машини прикрашений славетним вигином Хофмайстера, що робить форму задньої стійки унікальною і неповторною. До речі, показники поворотів виконані зі світлодіодів. Лампочки того ж типу вперше використали і у кільцях денного світла. При роботі на 10% від повної потужності оптика виконує роль габаритів, а в поєднанні з опційними ксеноновими фарами світлодіоди можуть працювати на двох рівнях потужності. Плавна лінія даху закінчується невеличким спойлером і тим самим додає до силуету чотиридверного автомобіля типову купейну рису. На спортивність характеру вказують вікна передніх і задніх дверей, позбавлені рамок. Ще однією ознакою моделі є характерна для автомобілів BMW виштамповка на рівні дверних ручок, яка починається біля передніх фар і, злегка піднімаючись, проходить по всій довжині кузова, закінчуючись на кормі. Перегукуючись із лінією порогів, цей вигін дозволяє візуально зменшити висоту авто і підкреслює його динамічну клиноподібну форму.
В задній частині кузову домінують горизонтальні лінії. Потужний вигляд підкреслюють широко рознесені колісні арки. Світлодіодні стоп-сигнали охоплюють частину крил, і це дозволяє продемонструвати ширину кузова, особливо в темну пору доби. Ще під час світової презентації новинки баварці звернули увагу публіки на цікавому принципі роботи задніх дверцят. Фішка в подвійному відкритті. Можна відкрити лише маленький багажник, а можна відкрити повністю усі дверцята разом зі склом. Загалом місткість багажника варіюється від 440 до 1700 літрів. Інноваційним елементом є перегородка між салоном і багажником. Під час завантаження багажу вона забезпечує пасажирам повний акустичний і кліматичний комфорт. Якщо відчиняти лише нижню частину задніх дверцят, салон залишається ізольованим від протягів, а також від зовнішнього шуму. Дві головні характеристики салону 5-ї серії Gran Turismo – великі розміри і максимум простору для всіх пасажирів. Дизайнерські рішення інтер'єру підкреслені формами, колірними рішеннями і вибором матеріалів оздоблення. Горизонтальні графічні лінії передньої панелі і дверей оптично збільшують об'єм. Декоративна планка разом зі смужкою сяючого хромованого металу створює ефектну дугу по всій ширині передньої панелі і знаходить продовження на дверних картах. Тим самим створюється відчуття цілісності і довершеності простору салону. Усю важливу для водія інформацію зосередили на розгорнутій до драйвера стороні кокпіту. Кнопки, які використовуються найчастіше, розмістили просто на кермі. Управління ж чотиризонним клімат-контролем оформлене традиційно – на центральній консолі. До речі, система, що дозволяє налаштувати 4 окремі кліматичні зони, в моделі йде серійно. Тоді як для інших представників баварського автопрому цей елемент комфорту пропонується лише опційно. Демонструючи невпинний прогрес і уважне ставлення до комфорту драйвера, нова модель відрізняється деякими новими ергономічними рішеннями, як от розташування важеля керування світлом під кутом. У цій же площині, але з іншого боку кермового колеса, кнопка запуску двигуна «Старт-стоп». Натиснення цієї кнопки пробуджує автомобіль в буквальному розумінні. Адже ви не тільки чуєте, як шелестить двигун на холостих обертах, а й бачите, як оживає панель приладів, зроблена за технологією чорного екрану. Адже половина її показників генерується електронікою. Незважаючи на те, що баварці демонструють неабиякі успіхи у втіленні інженерних інновацій і дизайнерських рішень, є речі, які вони залишають недоторканими. От і панель приладів, хоча й отримала нове, технологічніше виконання, композицію зберегла звичну. Ті ж традиційні 4 круглі датчики, а також важлива інформація про стан системи функцій, повідомлення про виконані команди та дані індикатора майбутнього техогляду. На одному рівні з панелю своє місце посів дисплей системи iDrive. Він знаходиться у самому центрі торпедо і утворює вертикальну вісь із розташованими під ним дефлекторами вентиляційної системи та консолью. На ній розмістилися органи керування аудіосистемою та кліматом, що, до речі, теж виконані за технологією Black Panel. Звичний нам ряд задніх сидінь в BMW 5-ї серії Gran Turismo тепер значиться в переліку стандартного оснащення. Адже опційно можна замовити 2 окремі комфортні крісла з електрорегулюванням і власною консоллю. Та незалежно від обраного варіанту, пасажири отримують простір для ніг на рівні BMW 7-ї серії, хоча й над головою місця чимало, наче у X5. Тож і водій, і пасажири під час далеких подорожей будуть отримувати комфорт класу люкс. Тори і DVD-програвач значно піднімають планку якості систем розваг та пасажирів, які можуть використовувати дисплеї для перегляду телебачення або прослуховування радіо. Щоби не відволікати водія від дороги, можна скористатися індивідуальними навушниками. Музику і фільми не обов'язково зберігати на зовнішніх носіях, адже аудіосистема оснащена жорстким диском на 12 ГБ для зберігання мультимедійної інформації. Проте оформлення салону створює затишну атмосферу і без додаткових девайсів. Всі поверхні обтягнуті вражаючо якісними матеріалами. Для верхньої частини передньої панелі пропонується 2 кольорових рішення. Салон в стандартній комплектації оздоблений класичною чорною шкірою. Опційно ж покупець обиратиме з 4 витончених кольорів. А от декоративні планки з цінних порід деревини включені вже до стандартного оснащення.
Варіантів кольору лакофарбного покриття – 12, причому один з них під назвою «Червоний Дамаст» з ефектом «Металік» зарезервовано виключно для BMW 5-ї серії «Гран Туризмо».